нас на сьогодні є концепція, в яку ми віримо, і яка допоможе створити найкращий в світі податковий режим. Дія Сіті допоможе зменшити податкове навантаження, якщо сплачувати податки в білу, в 5 разів. Це унікальна можливість для нашої країни. Ми хочемо, щоб нас знали як найкращу податкову систему, як країну стартапів, як країну, де легко відкрити бізнес, де можна це зробити дуже зручно і ніхто не буде заважати вам розвиватися. І коли мені розказали про Дію Сіті, у мене був просто дичайший восторг. Потому что объективно на сегодняшний день то, что было предложено, это лучший режим в Европе. Це 5% податок на дохід фізичних осіб. Це десь приблизно 1,5% від повної зарплати соціальний внесок. Офіційно це буде 22% від мінімальної заробітної плати. Військовий збір в розмірі 1,5%. Крім того, ми лібералізували регулювання договорів про неконкуренцію і непроманювання. Ми видали вимогу про форму та мінімальний поріг оплатності договорів про неконкуренцію. І уточнили формулювання по їх контрактам, унеможлививши розглядання їх як трудових відносин. Я впевнений, що Дія Сіті – це найкращий результат нашої співпраці, і тому, як і багато моїх колег, підтримують цю концепцію. Я просто напомню, що на сьогоднішній день експорт України – 50 мільярдів доларів, а об'єм продаж наушників AirPods в районі 15 мільярдів доларів. Тобто, друзі, ми повинні зафіксувати тут факт, що 40-мільйонна країна генерує продукту примерно як три наушника, і все. І ми закінчили тему. Нет смысла обсуждать какое-то ужесточение. Только путь наверх, только улучшение условий. Ми розуміємо, що не потрібно ламати те, що вже працює. Ну, це на рівні нашого ДНК. Тому ми ні в коєму разі не хочемо зламати чинну систему взаємовідносин, яка є. Ми навпаки її підтримуємо. В Україні потрібно створювати найкращу податкову систему. EBA дуже вдячна Михайлу Альбертовичу та його команді. Особливо щодо погодження податкового питання, яке є найважливішим для IT-бізнесу зараз. Дійсно, участь в цьому добровільна. Я хочу зараз публічно зробити обіцянку. Я знайшов, що це законопроект 5054, це про 7 ознаків трудових відносин. Ми точно зробимо так, що поховаємо цей законопроект Верховної Ради. Ми дуже плідно попрацювали і дуже дякую Давиду Арахамі за такий потужний меседж щодо законопроекту 5054. Він, звісно, дуже непокоїть IT-ком'юніті. Тобто ніхто не приймає рішення на етапі входу в компанію. Дякую. Дуже приємно, коли нарешті Дія Сіті вступить в дію, вибачте за каламбур, ми будемо мати рівні умови з нашими колегами з індустрії. Це дуже круто. Гарне почуття, коли ти можеш щось зробити масштабно не в бізнесі, а в державі, для того, щоб всім представникам IT-бізнесів було краще. Штучний інтелект, кіберспорт, все, що стосується робототехніки, дронів, це біотек, це агротек. Ми запрошуємо усі українські компанії, всі міжнародні компанії приєднатися. Залишилося не так багато часу, щоб зробити кардинальні зміни. І зміни в цьому напрямку зроблять Україну на мапі світу помітною країною. Ми максимально в цьому діалозі, ми прислуховуємося, ми робимо разом з вами найкращу податкову систему в світі. Тому дякую і бажаю нам всім успіху.